Учасниця під номером 3 – Ольга Лагно. Мені здається, тут кожна гідна отримати звання новорічної зірки. Ви згодні зі мною? Але у нас не все так просто. Потрібно трішки позмагатись. Отож, ми продовжуємо перший конкурс візитівки учасниць Ольгу Лагно. Світловодці, я Зимонька Зима. Я прийшла сьогодні до вас на свята, щоб поздоровити вас з прийдешнім новим роком і побажати вашим оселям тепла, тому що для Світловодська це дуже актуально. І я вас всіх-всіх поздравляю і бажаю вам здоров'я у новому році. Українці, українці, що й казати, дуже гарно люблять на свята гуляти, до горілочки ще й сало, щоб душа завжди співала. А як гості в хату завітають, защедрують, гарну пісню заспівають, то і зараз, і повік буде гарним новий рік. А взагалі, мене звуть Ольга. І я дуже полюбляю цей чудовий палац, бо це мій другий дім. Я дуже творча і креативна людина. І я хожу і співаю в народному ансамблі «Сударушка», а ще я акторка нашого театру «Амбіція». Він теж народний аматорський театр «Амбіція». І коли приходять свята новорічні, то я завжди приймаю участь у ранкових дитячих ранках. Ой, і ким я тільки не була. І кізочкою була, і свинкою була, і котом у чоботях була, а зараз я помічниця Баби Яги, я кікімера. А в мене є життєве кредо, которое звучить так. Старость мене дома не застанет, я в дорогі, я в путі. І сколько б мені, і скільки б мені років не було, в душі мені завжди 18. В мене і в моїх подругах молода душа. А зараз ми про це вам і заспіваємо. Ожидания и капризной судьбы обещания, но любовь задержалась в пути, ведь нам друг друга так сложно найти. Молодой разорвать, как ветер в поле, мое сердце бьется птицей на волю, чтоб лететь за тобой, не зная преград. Танцевать и влюбляться, твое сердце занять свое место.
сонячний подарунок. Цікаво, що ж там солоденького? Тоді запрошуємо конкурсанток на сцену. Я когда задание получила, призадумалась, и как тут быть? Но потом на кухне я закрылась и тихонько начала творить. Я в свой торт улыбки добавляла, страсти положила от души и немножко чуда подмешала, чтобы сердце ликовало от любви. Вот и получился торт удачи, чтобы всем нам в жизни повезло. Я желаю вам лишь только счастья. Торт назвала «Битое стекло». Ось і прийшла кульмінація нашого конкурсу. Останнє, найжаданіше випробування – дефіле під назвою «Снігурка від кутюр». Наші дівчата невпинно працювали, аби виготовити найоригінальніший костюм «Снігурочки». Я особисто в передчутті чогось дійсно крутого. Ви теж? Тож запрошуємо учасниць на сцену! Оголошення результатів. Ну що ж, запрошуємо на сцену наших конкурсанток. У номінації «Зимова щирість. Перемогу» здобула учасниця, яку звати Ольга Лагно. Оплески, друзі, просимо до нагородження. Гучніше, гучніше підтримуємо.